нами на зв'язку. Пане Валерію, слава Україні! Вітаю вас! Героям слава! Доброго ранку! Я прочитав вашу статтю про те, як можна запобігти третій світовій війні. Давайте розбиратися в деталях. Ви стверджуєте, що перша фаза чи перша лінія нападу Путіна на Україну зараз уже закінчилася. Маленька побідоносна війна не склалася. Зараз він на стадії 2, коли це означає випалена земля. Такий сирійський варіант ведення війни. А далі ви стверджуєте, що Путін може вдатися до ядерного шантажу Європи. Отож, можете трошки ширше пояснити, чому саме ви прийшли до таких висновків? Ну, по-перше, треба для наших слухачів і слухачок сказати, що стаття написана англійською мовою, опублікована на порталі «Нова Східна Європа» і спрямована на англомовну аудиторію, на європейську і американську аудиторію, яка цікавиться питаннями політики в Східній Європі. Тобто це означає, що стаття була повідомленням для західних політиків і дипломатів, як ми в Україні бачимо подальші можливості розвитку сценарію війни. Це не те саме, якщо б ми писали би для внутрішньоукраїнської аудиторії, звичайно, ми б написали би це трошечки інакше і інакше би це робили. Тому що зрозуміло, що ми для західної аудиторії підкреслюємо ті небезпеки, які саме для західної аудиторії створює, саме для Западу, для Європи створює ця війна. Йдеться про що? Отже, давайте почнемо спочатку. Путінський план був дуже схожий на гітлерівський план. Загалом Путін, як ми бачимо, дуже схожий на Гітлера в дуже багатьох його аспектах. Гітлер мріяв про остаточне вирішення єврейського питання, Путін заявляє про остаточне вирішення українського питання, ну і загалом. Це був план, який можна було назвати словом «Бліцкріг». Я думаю, що багатьом нашим слухачам і слухачкам це слово знайоме. Це швидка маневрна війна, обійних з'єднань, яких мали захопити основні міста, повалити українську владу, поставити маріонетковий режим, привезти, наприклад, сюди якогось Януковича, і проголосити тут іншу політику України, ту, яка потрібна Путіну, в принципі, врешті знищити українську державність в тому вигляді, в якому вона потрібна українцям. Це не вдалося через кілька причин. Головна, найважливіша причина – це героїзм і стійкість українських збройних сил. Друга, найважливіша причина – це стійкість і згуртованість всього українського суспільства, тому що стійкість українських збройних сил якраз і ґрунтується на тому, що вони захищають все суспільство, яке в свою чергу їх дуже сильно підтримує. А також, звичайно, прорахунки самого Путіна і його оточення, неймовірна корупція в російській армії, брехня, підтасовки фактів, стратегічний нерозрахунок і головні помилки Путіна в тому, що він нічого не розуміє про Україну, що він не зрозумів. Він подумав, що це буде легка прогулянка для російської армії і в усіх містах півночі, сходу і півдня будуть зустрічати російську армію з квітами і хлібом сіллю. Нічого такого не вийшло. Вони повірили, вони в тих своїх бункерах повірили в свої власні міфи про те, що ніякого українського народу не існує. А ну, а раз його не існує, то тоді це буде не війна, а дуже легка прогулянка. І ще одна важлива річ, в жодному місті не знайшлося колаборантів для того, щоб поставити якусь місцеву владу. Будь-яка окупація країни неможлива без колаборантів з числа місцевого населення. Цього всього не вдалося. Коротше кажучи, давно вже фактично майже 4 чи 5 днів тому можна було впевнено стверджувати, що бліцкріг провалився. Я би навіть казав, що можна було вже 1 березня стверджувати, що бліцкріг провалився за 5 днів після початку війни. А тоді почався перехід до другої фази війни. Путін до неї був не готовий, його генерали були не готові. І в умовах, коли виявився такий сильний спротив України, що тоді робити, вони тоді вдалися до своєї традиційної стратегії випаленої землі, яку вони застосовували в Чечні під час чеченських воєн, а потім на Близькому Сході, в Сирії і так далі. Це коли мета військових повністю порушити кодекс війни і всі міжнародні конвенції, вбити якомога більшу кількість цивільних, розруйнувати якомога більше цивільної інфраструктури і таким чином примусити українську владу до капітуляції. Так, щоб в якийсь момент українське керівництво просто вийшло і сказало, ви знаєте, стільки жертв ми не можемо більше терпіти, ми капітулюємо. Зрозуміло, що цього також не виходить.
А безкінечне проведення цієї війни для Путіна є неможливим, тому що запаси бомб, ракет, вони не є невичерпними. Навіть коли старі радянські запаси вичерпуються. Я не є військовим експертом. Військові експерти кажуть, що скоріше за все, десь за тиждень-два максимум повністю вичерпаються можливості для цієї війни. А що тоді робити? Треба було б переходити до третьої фази війни, позиційної війни, яка знайома нашим слухачам і слухачкам по фільмах про Першу і Другу світову війну, коли армії вгризаються в землю, там закопуються і сидять роками одна напроти іншої. Приблизно так, як зараз є лінія фронту на сході України між окупованими територіями Луганської-Донецької області і вільними територіями Луганської-Донецької області. Але це неможливо, тому що для того, щоб вести таку позиційну війну на таких широких фронтах, треба мати величезні армії, треба мати дуже добре побудовану логістику з російського боку, треба мати величезні резерви, тому що ті війська, які зараз розгромлені, деморалізовані, їх треба відвести, замінити на інші. Можливостей для цього немає. Немає широких фронтів, принаймні, на півночі, тому що російська армія просувається тільки по дорогах. На півдні так само закріпитися важко, хоча там є там степ і там теоретично можна було би закріпитися. А на широкому фронті, але там величезні території, у нього немає стільки військ, щоб на тих територіях щось робити. І, звичайно, немає логістики, немає підвозу пального, набоїв, харчів і так далі, все, що необхідно для позиційної війни. І головне, немає людей. На сьогоднішній день майже 100% боєздатних сил російської армії вже знаходяться в Україні. Білоруси, не розуміють, що це не їхня війна, так само, як і казахи, значить, і вірмени, і сюди не поспішають. Росгвардія вже розгромлена, кадировці зазнали втрат, всякі інші структури силові Російської Федерації так само, і, в принципі, резервів вже практично немає. Зараз тоді Путіну треба було б оголосити загальну мобілізацію. Але він боїться це робити, тому що зараз, в принципі, по тих полонених, які наші Збройні Сили беруть в полон, ми бачимо, що це військо складається значною мірою з соціальних низів. Ну, вони просто і виглядають, і говорять так, що зрозуміло, що це соціальні низи Росії. А тепер вже доведеться брати робочий клас великих міст. А це абсолютно інша ситуація, тому що там будуть величезні протести. Власне, про приховану мобілізацію вже є повідомлення, в тому числі від української розвідки, що людей викликають начебто щоб поновити їх на обліку військовому. Деяких студентів уже відраховують із закладів вищої освіти. Ви вважаєте, що якщо це торкнеться мешканців великих міст, то можуть бути протести? Звичайно, для того, щоб зараз перейти до позиційної війни, Путіну потрібно там десь мати 200-300 тисяч людей. Це не можна провести через приховану мобілізацію. Це треба робити відкриту мобілізацію, так як зараз роблять відкриту мобілізацію українські збройні сили. Навіть якщо всіх цих людей зараз повернути до лав російської армії, їх треба всіх привезти, нагодувати, забезпечити набоями, зброєю, пальним і так далі. Для того всього у російської армії на сьогоднішній день немає можливості. Звичайно, що якщо б було багато часу, десь там за кілька місяців, Росія могла би розвернути таку систему і перейти до цієї війни. Але часу в обмаль, тому що дуже швидко все вичерпується. І тоді, оскільки Путін чітко заявляє, що він буде продовжувати війну до капітуляції України, а що, якщо Україна не буде капітулювати, ми бачимо, що сьогодні як політичне керівництво, так і Збройні Сили, і що головне українське суспільство абсолютно не бажає капітулювати, не тільки тому, що ми відчуваємо, що правда на нашій стороні, а ще тому, що Збройні Сили отримують одну перемогу за іншою. І ви бачите, на якому куражі українські громадяни зараз навіть у тих містах, які окуповані, з українськими прапорами, з українськими гаслами, голіруч виходять на вулиці і площі і фактично дають окупантам зрозуміти, що міста не окуповані, що в містах немає російської влади, що в містах є українська влада, просто тимчасово в неї зайшли російські війська, які тут на місці. А в таких умовах, коли Україна не збирається капітулювати, що може робити Путін? Тільки ескалацію. Коли вичерпуються звичайні озброєння, то звичайно, що він буде вдаватися до якогось шантажу.
він буде пред'являти світові. А чому світові, а не Україні? Тому що, як будь-який хуліган, бандит, гопник, терорист, він починає з великих вимог для того, щоб потім там в процесі переговорів якось відступитися. Це означає, що він буде вимагати в процесі шантажу від Європи не капітуляції України, а набагато більшого. Ну, наприклад, відведення військ НАТО від Центральної Східної Європи, чи навіть повернення до якогось пакту Молотова-Ріббентропа, чи щось на щось на кшталт того. І тут треба розуміти, наскільки Європа готова до такого шантажу. Такого шантажу ніколи в історії ще не бувало. І, власне, мета нашої статті, яку ми написали для західної аудиторії, в першу чергу європейської, це почати, щоб вони зрозуміли, куди далі все буде рухатися. Поки що є принаймні один тиждень, скоріше, це все трошки більше, але максимум два, щоб вони встигли підготуватися до того, що коли шантаж почнеться, щоб у них вже була позиція, дипломатична позиція, напрацьована, з якою можна далі говорити. Тому що далі виникає просто низка проблем. Якщо не погодитися на шантаж Путіна, то тоді питання, значить, якщо він дійсно вдасться до ядерного удару, то тоді потреба робити удар у відповіді, почалася Третя світова. Якщо він буде шантажувати і погодитися на його шантаж, то це означає, що надалі він буде вимагати більшого, очевидно. Ви знаєте, що шантажисту, якщо ж дістати, він не заспокоюється, а негайно починає вимагати наступної поступки. Ну і, звичайно, якщо, в принципі, припустимо в світі мати ядерний шантаж, якщо ядерний шантаж – це є припустима державна політика, то тоді всі країни, які мають ядерну зброю, почнуть шантажувати одне одного. Ми побачимо Північну Корею, Іран, своїми вогнами і так далі, і так далі. Ну і, звичайно, всі країни, які не мають ядерної зброї, почнуть думати, як її швидко придбати, тобто тоді договір про розповсюдження ядерної зброї можна буде просто не бути про нього. Отже, доводити до третього етапу війни, до шантажу, є неприпустимим. Це є основна ідея нашої статті. Ми хочемо донести до західної аудиторії, що доводити Путіна до ядерного шантажу неприпустимо, тому що після того всі варіанти є достатньо сумнівними. Значить, треба зупинити Путіна зараз, протягом найближчого часу, поки він не дістався до періоду шантажу. Яким чином? Ну, наприклад, повне закриття неба означає, що в тому числі жоден літак з ядерним зарядом не зможе наблизитися до українських чи європейських міст. Там є ще далі інші варіанти, яким чином зупинити Путіна, але ми розуміємо, що головний спосіб зупинити Путіна – це все ж таки повстання, по суті, бунт російських еліт, які розуміють, яке пекло тягне лідер країну. Країну, яка ще два тижні тому вважала себе великою, потужною, могутньою і поважною в світі. А зараз вона дуже швидко скочується фактично до кам'яного віку, до кам'яної епохи. От. Поки що, що ми бачимо по стану російських еліт, ми бачимо, що, я дозволю собі тут вуличний вислів, росіяни ще не роздуплилися. Тобто це у нас, у українців, власне, за 2 тижні війни, для нас майже як рік, тобто темп змін такий шалений, що для нас, для всіх, майже рік минув з 24 лютого, психологічно, суб'єктивно, з того моменту, як все почалося. А для них, вони, в принципі, хто 5 днів тому, хто 2 дні тому, лише усвідомили, що відбувається. І ще фактично не зрозуміли, які будуть наслідки. Вони ще не роздуплилися, і що буде тоді, коли вони, власне, усвідомлять, що відбувається, ми не знаємо. Наскільки це затягнеться, ми не знаємо. Ми бачимо зараз вже серйозну тривогу серед російських еліт, які розуміють, що вони втратили все, а ще і Путін їх пограбував, фактично видавши указ про позбавлення майна російських еліт. Мається на увазі не олігархи, наближені до Путіна, а мається на увазі от той умовний 1 мільйон людей, які, власне, і керують Великою Росією, які становлять основний хребет російської державної машини. А наскільки може спрацювати от
повідомлення, точніше, серія повідомлень про те, що великі бізнеси іноземні закривають свою діяльність у Російській Федерації. Там уже і Макдональдс, а це 850 закладів, а це безробіття, і це тисячі по-різному. Людей. Те саме KFC, те саме виробники автомобілів, те саме виробники там косметики, побутової хімії. Це може спрацювати на стан російських городян, перш за все? Ні, тому що російське суспільство, десь 85-90% російського суспільства, це зазомбовані люди, яким, в принципі, нічого донести не можна, і які повністю мають свідомість повністю спотворену російською пропагандою. Йдеться про меншості, йдеться про невеликі меншості, йдеться про ті категорії, які, в принципі, здатні щось усвідомити. Значна частина цієї решти, значна частина тих 10%, які є рештою, це міські інтелектуали, міський такий креативний клас, менеджери, підприємці, інженери, програмісти, дизайнери, блогери і так далі. З цими людьми відбувається зворотній процес. Вони були аполітичними, вони були проти війни, а зараз вони всі тепер активними путіністами, підтримують Путіна і відчуваючи, весь світ згуртувався навколо них, і тепер вони всі готові, вони не готові йти на війну, але вони із нейтральних аполітичних під впливом санкцій стали активними путіністами. Тобто відбувся зворотній ефект. Але вони нічого не вирішують. Російські містяни нічого не вирішують. Ні оці, про яких я розказав, ні тим більше той невеличкий, буквально 1% прошарок, який становить громадянське суспільство Росії. Ми бачимо в Росії 6 березня громадянські виступи набагато більше, ніж за всі останні роки, але набагато менше, ніж такі, що потрібно, щоб справити якийсь ефект на російську політику. Отже, йдеться тільки про еліти, які здатні щось змінити, які впливають на долю Росії. Ну і, можливо, серед цих еліт значну частину складають люди, які є національними елітами в національних республіках і відчувають їхній шанс для того, щоб принаймні повернути собі ті права, які їхні республіки мали за часів Бориса Єльцина, які відібрав у них Путін. Але усунути Путіна від влади все одно ці еліти не можуть. Усунути Путіна від влади можуть лише найвищий, найверхній прошарок путінських еліт, які, грубо кажучи, мають доступ до його містознаходження. Там поки що не зрозуміло, що відбувається. Думаю, що там жодних протестів ще не відбулося. Потрібен певний час для того, щоб серед цих людей знайшовся лідер, який, умовно кажучи, піде за стелею Путіна. Потім поки що там очевидно, що в Росії неможлива революція знизу. В Росії, в російській історії, всі перевороти — це палацові перевороти, це коли найближче оточення або через отруєння, або через придушення рушником якимось чином міняє владу. Зараз в очах великих еліт, в очах мільйона еліт російських, Путін уже абсолютний банкрот, який тягне Росію в прірву. Що думають найвищі еліти, що думає його оточення, ми поки що не знаємо. Подивимося, скільки це все триватиме. Але точно уже зрозуміло, що в Росії почалися перші, ну як зараз кажуть, кастинг на того, хто буде новим лідером Росії. Ще не висунулася жодна кандидатура, але люди вже принюхуються, прислухаються, придивляються, хто міг би бути тим лідером Росії, який зупинить це безумство, поверне, зупинить війну, поверне мир, поверне, домовиться з Заходом, поверне Україні, виконує всі вимоги України і далі яким чином буде виводити Росію з того стану, в якому вона опинилася. Хто це буде? Ми не абсолютно антисистемна фігура на штаті Олексія Навального, а це може бути колишня фіксистемна фігура на штаті Михайла Ходорковського, до речі, єдиного, хто заявив чітку позицію щодо виконання, безумовного і беззаперечного виконання всіх вимог України. Це може бути якась внутрішньо системна людина на кшталт, Сергія Собяніна чи Кудріна. Але так чи інакше, очевидно, що російські еліти мусять задуматися, хто наступний лідер Росії. І в той момент, коли вони почнуть про це думати, в той момент війна буде близька до завершення.
Ну і ми сподіваємося на те, що ті люди, які справді мають вагу в Російській Федерації, зможуть також повпливати на те, що навіть якщо Путін віддасть шизофренічний наказ про застосування ядерної зброї, то цей наказ не буде доведений до виконання через саботаж, через просто невиконання злочинного наказу, тому що Третя світова війна і тим більше ядерна війна світові точно не потрібна. Валерій Пекар з нами був на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.